5 обов'язкових зон, наявність зв'язку та умов для тимчасового перебування громадян. У Прилуках наразі цілодобово функціонують пункти незламності. Міською радою у місті організовано 5 пунктів незламності. Обиралися саме ті приміщення, в яких обов'язково є захисна споруда. Чи це сховище, чи це найпростіше укриття. Директор одного з закладів, визначених пунктом незламності, говорить, у разі потреби здатні забезпечити необхідні умови і в укритті. Захисна споруда оснащена вентиляцією, має вбиральні, резерв питної та технічної води і буде забезпечена електрикою. Використовуючи генератор, ми забезпечимо ще і світло у цьому приміщенні. Більшість пунктів незламності розташовані на базі закладів освіти. Перечекати блекаут прилучани можуть і в міській раді. Перш за все, такі пункти оснащені генераторами, кошти на закупівлю і подальше функціонування яких виділені з міської казни. Під генератора ми маємо освітлення, ми маємо підзарядку гаджетів, ноутбуків, ми можемо нагріти гарячий чай, скип'ятити воду чи каву, що кому більш до вподоби населення. І таким чином ми забезпечуємо організацію такого харчування, для того, щоб люди, населення зігрілися. Так, дійсно, зараз вже холодно і деякі громадяни цього потребують, і ми це все надаємо. Надаємо ми це все цілодобово і будемо надавати стільки, скільки потрібно буде населення. Кожен пункт незламності має кімнату матері і дитини, медпункт та аптечку з необхідними ліками, вайфай-зону та місце, де можна підзарядити гаджети. Крім того, всі пункти забезпечені чайниками, запасами чаю, кави і печива. Міська рада забезпечила нас всім необхідним, достатньої кількості печиво, цукор, заварка чаю. За відсутності електроенергії, як усе зараз, ми включаємо генератор, і, відповідно, освітлюємо приміщення нашого пункту, маємо можливості включити електрочайник, заварити чай, а також зарядити відвідувачам пункту гаджети, ноутбуки, що хто потребує. Усі пункти незламності забезпечені необхідним відповідно вимог і рекомендацій протоколу роботи пунктів незламності у Чернігівській області. Кожен заклад має чіткий алгоритм дій відповідальних осіб, складені графіки чергування, аби забезпечити безперебійне, повноцінне, цілодобове функціонування пунктів незламності у нашому місті.